Вітаємо вас на каналі Всесвіт рецептів. Піца – одна з найвідоміших та найулюбленіших страв у світі. Вона не може набриднути. Існує безліч її варіантів. І сьогодні ми пропонуємо рецепт піци, яка готується не зовсім звично. Це Bubble Pizza. Вона готується у вигляді кульок з начинкою, які запікаються у формі. Спочатку робимо звичайне тісто для піци. Просіюємо 600 грамів борошна. Додаємо до нього чайну ложку цукру та 10 грамів сухих дріжджів. В теплій воді розчиняємо 2 чайні ложки солі та додаємо 4 столові ложки олії. Вливаємо цю суміш в борошно, вимішуємо тісто. Та залишаємо в теплі на 40-50 хвилин. Будь ласка, не забувайте підписуватися на наш канал. Підтримайте нас вподобайками та коментарями. Ми будемо вам дуже вдячні. Після цього тісто обминаємо та ділимо на 40 приблизно однакових шматочків. Формуємо кульки, накриваємо та готуємо начинку. Нарізаємо 100 грамів моцарели. Ковбасу ми вже купили нарізану. Грамів вершкового масла розтоплюємо, додаємо по чайній ложці італійських трав та сухого чеснику. Кожну кульку тіста злегка розкачуємо. Кладемо шматочок ковбаси, трохи сиру та защіпуємо. З начинками можна експериментувати. Тепер нам потрібно взяти форму бант, яка має втулку посередині. Кожну кульку занурюємо у масло та викладаємо у форму. Розподіляємо їх у 2 шари. Випікаємо при температурі 180 градусів 40-50 хвилин до рум'яності. Така піца Bubble виходить дуже ніжною та смачною, має хрустку скоринку і вона дуже зручна для великої компанії. Готуйте разом з нами. Бережіть себе та своїх близьких.